Артилерійських та мінометних ударів зазнали більше 22 населених пунктів області: Тернова, Стариця й Бочкове Чугуївського району, Куп'янськ, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка Куп'янського району та інші. Близько 3-ї ночі 10 грудня внаслідок обстрілу села Великий Бурлук в Куп'янському районі зруйновано гуртожиток освітньої установи. У результаті ворожого обстрілу села Подоли Куп'янського району поранень зазнала 51-річна жінка. Пошкоджене приватне домоволодіння. Унаслідок ворожого удару у місті Куп'янськ загинули дві жінки – 67 та 71 років. Ще один 33-річний чоловік зазнав уламкових поранень. Постраждалого госпіталізували. Пошкоджені приватний будинок, паркан, господарчі споруди. Близько 21-ї відбувся ворожий обстріл міста Куп'янськ. Пошкоджені як мінімум 5 приватних будинків, господарчі споруди, без потерпілих. ЗСУ відбили 11 ворожих атак у околицях Сеньківки.